Привіт! В цьому відео я покажу, як об'єднати два несумісних LiFePO4 акумулятори до системи 48 вольт. А також протестуємо можливість підключення бензогенератора до інвертора PowerMer 6 кВт. Система вже працює з новеньким акумулятором з AliExpress на 100 Ах 48 вольт ємністю 5 кВт. Підключати будемо до системи старенький саморобний акумулятор на 2,5 кВт 48 вольт. Починаємо з того, що приготували наші провода для з'єднання, для паралельного з'єднання акумуляторів. Нагадаю, плюс до плюса, мінус до мінуса. Під'єдную провода спочатку до старенького саморобного акумулятора LiFePO4 на 2,5 кВт. В нього є ось такий DC-автомат, що в принципі зручно. І потім, починаючи з мінуса, підключаю до нового акумулятора на 100 Ах, тобто 5 кВт. Я просто з'єдную обидві клеми, тобто беру клему від інвертора і клему від цього старенького маленького акумулятора і з'єдную їх разом. Прикручую. Можна робити це на окремій шині. Але якщо їх, от як в мене, два, то в цьому немає сенсу виводити ще окрему шину. Якщо буде більше акумуляторів 3, 4, 5, тоді є сенс придбати шини і вже розширювати за допомогою шини систему. Зараз я прикручую і покажу, як це буде працювати. Тепер прикручую плюсову. Тут може з'явитись іскра, може не з'явитись, це не страшно. Ви притиснули і все, і прикручуєте, не боїтесь тої іскри. Так, тепер беру свій мультиметр і подивимось, що буде відбуватися, коли я увімкну автомат, DC-автомат на старенькому акумуляторі. Дивитись будемо саме, я виставляю на струм амперметр, виставляю на 20 Ах, ставлю кліщі і давайте дивитись. Вмикаю. Так. Так, як бачимо, пішов струм. Не дивлячись на те, що обидва акумулятори були заряджені, але все одно напруга трохи різнилася приблизно в 1 вольт. І от з великого акумулятора пішов струм в малий акумулятор. Це теж нормально, різниця не така велика. І зараз він просто нормалізується і вирівняється, і буде в них однакова напруга. Ну і далі, після того, як вони будуть працювати вже з інвертором, все це вирівняється і не буде навіть помітно ніякої різниці. От, як бачите, перетікає струм з великого акумулятора в маленький. Ну, тому що, мабуть, маленький все-таки не дозарядився до кінця. Я, якщо чесно, не зміг підключитись до тієї GK BMS. По Bluetooth він підключається, але нічого не видає, просто зависає батарейка, не знаю в чому проблема. Але так фізично все працює. От. Зараз, коли струм повністю вирівняється, ми почнемо. Ми повернемо кришку, підключимо дисплей на цей старенький акумулятор. І далі будемо вмикати інвертор і дивитися, як він буде заряджати ці акумулятори. Ось так в нас вийшло. Я поставив цей малий акумулятор зверху великого. І в принципі цих проводків, що я зробив коротеньких, вистачає.
Ось така БМС. Як бачимо, 16S, як і має бути. Ну і тепер, в принципі, запускаємо систему і будемо дивитися, як це працює. Отак я вдягнув його кришку, такий в нього до GK BMS дисплейчик. І пішла зарядка акумулятора. Ось, ну, такі дрібні струми, тому що, в принципі, акумулятор заряджений. От зараз покажу, що на великому акумуляторі відбувається. Ось тут бачите вже 0 А, то він теж заряджений. Ось так все вирівнялось. Заспокоїлась система, тобто система в рівновазі. Як бачите, підключити два різних акумулятора в одну систему зовсім не є проблемою. Тепер перевіримо роботу акумуляторів на розряд. Запускаємо інвертор. Так, і бачимо, пішло навантаження 84 ампера. Бере з акумуляторів. Тобто це майже 4 кВт. Ось так працює. Тепер давайте подивимося, що відбувається на акумуляторі. Ось малий акумулятор, з нього бере 28,5 ампер. Розрядило вже до 78%. І давайте подивимось на великий акумулятор. Так, тут 55 ампер. Тобто, як бачите, рівно вдвічі більше бере з великого акумулятора. Тобто система працює ідеально. Акумулятор вдвічі більше, з нього вдвічі більше енергії. Тепер давайте поміряємо температуру на з'єднаннях. Бачимо 4 кВт для цих акумуляторів, це доволі так немало. Ну і температура 25-30 градусів, що в принципі є нормальним. Хоча можна ці провода, просяться вони таки збільшитись. Тобто вдвічі поставити більше провода і зникне проблема з цією температурою. Але знову ж вона не є такою критичною. Тепер запускаємо генератор. Підключаємо генератор на вхід в інвертор замість мережі. І подивимося, що буде відбуватись. От бачимо на генераторі, ми бачимо 225-230 вольт, що цілком дуже добре. Генератор працює, немає якихось ривків, тобто працює доволі плавно і генератор не найгірший. Black & Decker, це така доволі відома американська фірма. Мало б все працювати і пішов струм і зарядка на інвертор, і можна було б заряджати акумулятор. Так, в принципі, від генератора все працює, і кондиціонер, і холодильник, і обігрівач. От. Але з інвертором не все так просто. Давайте подивимось на реле. Ось бачимо на реле у нас 225 до 230 вольт. Воно трохи змінюється, напруга, але проблема тут не в напрузі. Проблема тут трохи в іншому. В тому, що він не видає потрібну частоту. Це лише припущення, але скоріш за все так і є. Тобто не видає стабільних 50 Гц. І зараз подивимося, як це відбувається на інверторі. Тобто інвертор спочатку бачить і починає заряджати. Тобто от бачимо, зараз він не включиться. От після чергового вимкнення. От. Зараз подумає трохи.
Ось, включається і починає заряджати. Бачите, 25-30 ампер. Генератор працює нормально, йому це мізерний струм для генератора. А потім бумс і вирубає. Тобто інвертор відрубає зарядку батарей. Все. Впадає в помилку і відрубає. На цьому все. Сподіваюсь, відео було корисним. Напишіть в коментарях, чи підключали ви колись генератор на вхід в інвертор, чи працював він у вас з генератором. Ну і загалом, які у вас є думки, чому інвертор вирубає. Тобто кілька секунд працює, починає зарядку і вирубається. Я дякую за увагу. На цьому все. Закінчую відео. Пока-пока.